вечора в ефірі СТН «Тижневик» розповімо про важливі події останніх 7 днів. У студії Лілія Гулей. Дивіться у програмі. Заїзд габаритного транспорту до Києва віднині контролюватимуть. Це необхідний крок для збереження якості доріг. Цей автомобіль з таким навантаженням, що він робить з дорогами? Якщо по-простому, то він ріже асфальтобетон просто як масло. Як працює перший в Україні габаритно-ваговий пункт і чи буде він єдиним? Масштабний ремонт енергії сміттєспалювальний завод столиці планують довести до європейського рівня. Виконуються великі роботи із реконструкції електричного фільтру, який дозволить нам набагато менше зменшити набагато викиди забруднюючих речовин по пилу. Коли підприємство знову запрацює на повну потужність? 1 вересень на порозі у школах та садках почались перевірки підготовки до навчального року. Цьогоріч ми виділили рекордну суму, яка складає більше 1 мільярда гривень. Це рекордна сума, кошти у міста є, і на сьогодні ми слідкуємо за тим, щоб ці кошти максимально ефективно використовувалися. Результати інспекції освітніх закладів Голосіївського та Святошинського районів. Втратити все і розпочати знову. Переселенці зі Сходу та Криму розповіли, як без капіталовкладень започаткували власний бізнес. Вони готові ризикувати абсолютно всім, що в них є, і йти на ризики, пов'язані з відсутністю знань, відсутністю якогось освіти певної і відсутністю джерел фінансування. Історії людей, у яких є чому повчитися, в СТН «Тижневику». Тиждень у зоні АТО минув у потужних обстрілах. Українська розвідка повідомляла про постійну ротацію ворога, нарощення сили на передовій та підготовку провокацій. Заборонене Мінськими угодами, важке озброєння працювало по всій лінії фронту. Окрім дальніх бойових дій, активно відбувались і перестрілки, подекуди тривалі. За тиждень Україна втратила 4 бійців, 34 зазнали поранень. І за сьогодні, за даними, що надійшли на 18-ту годину, ворожі війська здійснили 28 обстрілів. Гарячі точки Авдіївка, Майор Мар'їнка, Талаківка, Гнутове, Широкине, Попасна, Новозванівка та Кримське. Троє наших бійців сьогодні поранені. Подія, що звучала у новинах чи не щодня, вигадана російськими спецслужбами диверсія. Україна наче готувала у Криму теракти, аби зірвати туристичний сезон. ФСБ для своїх ЗМІ показували упійманих українських диверсантів, які зізнавались на відеодопитах у причетності до диверсійної групи. Розвиток подій нагадував аналогічні, що сталося у 2008-му, коли Росія напала на Грузію. Тож Україні довелось терміново скликати засідання Радбезу ООН. 10 серпня президент Росії зробив одразу кілька гучних заяв, звинувативши Україну у підготовці терактів на території Криму і зазначив, що тепер не бачить сенсу у нормандських переговорах. Передували випадам Путіна заяви російської ФСБ про те, що начебто в ніч на 7 серпня у районі міста Армянськ у Криму виявили групу українських диверсантів, при затриманні якої загинув російський військовий. А в ніч на 8 серпня нібито спецпідрозділи Міноборони зробили ще дві спроби прориву диверсійно-терористичних груп. Це одразу спростували у Генштабі та Міноборони України, назвавши заяви спробою виправдати передислокацію та агресивні дії військових підрозділів Росії на території окупованого півострова. Наступного дня Україна запроваджує посилені заходи безпеки на межі з Кримом та по всій лінії зіткнення на Донбасі. Таке доручення дав силовикам президент Петро Порошенко на спеціальній нараді. Прикордонникам наказали посилити пропускний режим на контрольних пунктах, а Нацгвардії та Нацполіції охороняти стратегічні об'єкти та інфраструктуру, щоб запобігти можливим терористичним атакам. Ситуація мене особливо непокоїть, те, що це відбувається на фоні різкого загострення артилерійських обстрілів, ескалації напруги на фронті, на сході нашої країни. Прохання також до Міністерства закордонних справ і до прикордонної служби звернутися до громадян України з проханням утриматися зараз від відвідання Криму в зв'язку з численними провокаціями, які чиняться проти громадян України. Від мене до громадян України це прохання особисте. Підрозділи і військові частини Збройних сил України, які виконують завдання в районі адміністративного кордону з Республікою Крим, приведені в бойову готовність підвищена, проведено нарощування відповідного угруповання. Практично за добу з боку Армянську на територію материкову України в районі Преображенка, Харли з глибиною від 700 метрів до 20 кілометрів
здійснено зальоти 4 безпілотних літальних апаратів Російської Федерації. Окрім російських безпілотників, українська розвідка зафіксувала дивну перестрілку на адмінкордоні з Кримом, в якій представники військових відомств Росії стріляли один в одного. Служба безпеки України встановлює червоний, найвищий рівень терористичної загрози на Донбасі та в окупованому Криму. Особливу увагу ми надаємо забезпеченню безпеки об'єктів критичної так званої інфраструктури, а також відстежуємо діяльність ряду представників, так би мовити, ДРГ, які підозрюються в причетності до діяльності на шкоду нашим інтересам на території України з метою недопущення можливих терористичних актів. Головне управління розвідки попереджає, що Росія планує масштабні провокаційні дії по всій лінії зіткнення на Сході. Тим часом легенда про диверсію України в Криму обростає новими подробицями. Організацію диверсії російські спецслужби інкримінували Євгенію Панову. Суд Сімферополя обрав йому запобіжний захід у вигляді утримання під вартою протягом 2 місяців. Один з упійманих так званих диверсантів Андрій Захтій виявився банальним рецидивістом на прізвисько Зая, ще й антиукраїнськи налаштованим. Третього підозрюваного Редмана Сулейманова ФСБ взагалі затримала заздалегідь за 3 тижні до оголошення початку терактів. Міноборони України спростувало приналежність кримських диверсантів до української розвідки. У міністерстві повідомили, що у складі головного управління розвідки ніколи не існувало 37-го батальйону 56-ї бригади, про яку згадує ФСБ. В НАТО з занепокоєнням стежать за підвищенням напруженості у відносинах Росії та України та закликають Москву працювати над деескалацією конфлікту. У штаб-квартирі зазначають, Росія не надала жодних істотних доказів звинувачень на адресу України. До мирного врегулювання конфлікту закликає і Європа, у тому числі і на сході України. У Раді безпеки ООН пройшло чергове закрите засідання, ініційоване Україною. Позицію щодо підтримки територіальної цілісності України і невизнання анексії Криму зайняли всі країни-учасниці Радбеза ООН, окрім Росії. Безпека існує. Дійсно, нам не можна розслаблятися, нам дійсно треба реагувати, нам дійсно треба звертатися до європейської спільноти, до Сполучених Штатів Америки і тримати руку на пульсі. Тому що Путін мені давно вже нагадує обезьяну з гранатою. Коли він зможе її кинути, буде це 24 серпня, чи буде це вересень, чи це буде через півроку, ми ніхто не знаємо. Але ми повинні бути готові до цього. Експерти наголошують, російська загроза зберігатиметься впродовж багатьох років. Усвідомлення цього життєво важливе не тільки для України як держави, а й для кожного її громадянина особисто. Олена Десятник, телеканал Київ. Ще одна подія, довкола якої велись дискусії – запуск нової системи електронного декларування. Фактично, вона мала б запрацювати у понеділок, тобто завтра. Презентували нову систему онлайн-декларування, розроблену працівниками Нацагентства з питань запобігання корупції, у середу. Розробники розповіли про її плюси у порівнянні зі старим паперовим варіантом. Ключових переваг 3. Відкритість. Декларації будуть доступні усім охочим. Всебічність. Чиновникам доведеться декларувати і незавершене будівництво, і кошти у готівці. І відповідальність за умисне подання невідповідної декларації. Адміністративна і навіть кримінальна. Детективи бюро будуть заповнювати ці декларації, але з іншого боку, для антикорупційного бюро система, електронна система декларування – це дуже важливий інструмент боротьби з корупцією, тому що за недостовірні відомості в декларації вперше вводиться кримінальна відповідальність до 2 років позбавлення волі. Перешкодою до запуску системи стала Держслужба спеціального зв'язку та захисту інформації, яка не надала атестації. Свої зауваження відомство у суботу надіслало до Нацагентства з питань корупції. Утім, ні експерти, ані самі розробники продукту ознайомитися із ними не змогли, бо були вони під грифом лише для службового користування. Член комісії НАСК Руслан Рябошапка заявив, що зауваження Держспецзв'язку на 90% складаються з опису програмного продукту, а інші 10% – то неправда, напівправда і маніпуляції. Тож дня прем'єр-міністр Володимир Гройсман доручив перевірити належне виконання заходів щодо запуску системи електронного декларування з наступного понеділка. І вже сьогодні стало відомо, Національне агентство з питань запобігання корупції таки запустить систему е-декларування з понеділка, попри відсутність атестату захисту інформації, який є необхідним згідно законодавства. Про це заявила голова агенції Наталія Корчак. Відповідальність за проблеми, які виникли у процесі атестації, поклали на розробника – товариство «Міранда». Одразу ж виникли і протиріччя. Один із членів НАСК Руслан Рябошапка заявив про свідоме порушення законодавства з питання захисту даних з боку НАСК і відмежувався від заяви голови.
голови Нацагенції Наталії Корчак. Власне, сама Національна агенція з питань запобігання корупції офіційно запрацювала тільки сьогодні. Досі це відомство функціонувало лише у підготовчому режимі. Перед ухваленням рішення про початок роботи голова агенції Наталія Корчак прозвітувала про достатню укомплектованість штатом та готовність виконувати свої функції. Цього тижня столичні посадовці перевірили, як триває ремонт на сміттєспалювальному заводі «Енергія». Коли підприємство знову почне приймати сміття і яких перевтілень зазнає після реконструкції, дізналась і Юлія Подшивалова. Із початку серпня завод «Енергія» сміття не приймає. Проте залишки непотребу ще спалюють. А паралельно із цим розпочали масштабний ремонт обладнання на підприємстві. Виконуються великі роботи з ремонту димової труби. Вона буде до 1 вересня відремонтована, пофарбована. Виконуються великі роботи із реконструкції електричного фільтру, який дозволить нам набагато менше зменшити набагато викиди забруднюючих речовин по пилу. Ці роботи ми плануємо виконати там до 31 жовтня. Поки завод не працюватиме, також планують відремонтувати бункер твердих побутових відходів. Повністю зупинять обладнання на підприємстві всередині серпня. Основну частину робіт мають завершити до 1 вересня. Потрібно замінити там дренажні труби, металоконструкції великі, відремонтувати в цей же період, відремонтувати котлоагрегати, замінити арматуру, замінити частину кранового обладнання. Як тривають ремонтні роботи на важливому для столиці підприємстві, перевірив заступник голови КМДА Петро Пантелеєв. І зазначив, що останні три роки спільними зусиллями енергетиків, міської влади та Нацкомісії з регулювання комунальних послуг вдалося осучаснити завод. Однак на досягнутому зупинятися зарано. У міста плани наступні. Ми завершуємо проєктувати систему газоочищення сучасною європейською. В вересні місяці проєкт повинен отримати висновки державної експертизи і будемо працювати над тим, щоб залучити державні кошти для проведення цих робіт разом з міськими коштами. Розглядає керівництво міста та підприємства і більш амбітні перспективи. Тобто влаштування турбіни, яка буде ще виробляти електроенергію. І я бачу, що фактично за 2-3 роки ще завод повинен радикально змінитися і набути таких європейських, суто європейських рис. І якби бути таким ергономічно інтегрованим в місто Київ. У міській адміністрації вважають, що втілити в життя такий проєкт на заводі «Енергія» цілком реально. Юлія Подшивалова, Андрій Гегеля, телеканал «Київ». Габаритний транспорт на в'їзді до столиці відтепер перевірятимуть. На 15-му кілометрі Житомирської траси у п'ятницю відкрили перший в Україні стаціонарний габаритно-ваговий контрольний пункт. Тож тепер з того напрямку жодна вантажівка важча за 24 тонни до столиці не в'їде. Рятівні ваги для столичних доріг. Комплекс автоматичного зважування контролюватиме проїзд машин з надлишковим вантажем. Таким чином, забиті повінця фури не псуватимуть покриття доріг у Києві. Тільки за перші години роботи працівники Укртрансбезпеки зупинили більше 10 автівок. Двоє з них – порушники. Встановлено, що перевищення йде на здвоєну задню вісь. Допустимі норми – 16 тонн. У одного транспортного засобу було 22,5 тонни, у другого – 24,9. Один із перших, кого зупинили за перевантаженість – Олексій. Чоловіка за таке порушення ще не штрафували. В цілому вага його машини не перевищує норми. Проблеми з навантаженням на певні осі. Шофер обіцяє, висновки зробить. Ми завжди так грузили, щоб воно надіжніше стояло, що треба довести качественно і все. Тепер будемо грузити машину по-другому. У нас вес один, одні ті ж самі вироби, так що ми будемо просто по-другому розміщати вантаж. Необхідно так робити. Переміщать, перегружать, пусть визивають маніпулятор і є. Із сотень вантажних автомобілів машину Олексія вдалося визначити за допомогою подвійної системи контролю. За 25 кілометрів від столиці у дорожнє полотно вмонтовані перші ваги. Вони працюють у комплексі з відеокамерами. Інформація про порушників передається на цей пункт, який розташований на 10 кілометрів ближче до міста. Зразу визначається номерний знак транспортного засобу. Це може бути не тільки український номерний знак, а будь-якої іншої держави, який є міжнародного зразка. Система працює ідеально. Чіткий час бачимо в онлайн-режимі, і якщо є порушники в одній із смуг, то вони фіксуються. Тут порушник рухався з перевищенням ваги, в даній смузі порушник хоч легковий транспортний засіб з порушенням швидкості.
Вже на підступах до столиці інспектори дорожньої безпеки знають і марку машини, і її номер. Вони уважно видивляються через бінокль, аби порушника не пропустити. Авто зупиняють і просять пройти повторне зважування на більш точних терезах. Наприклад, вага цього бензовоза не перевищує гранично допустимих норм, тому водія відпускають. Відсіювання найважчих машин – важливий крок для збереження якості доріг. Останнє зважування показало навантаження більше 130 тонн. Уявіть собі, що цей автомобіль з таким навантаженням, що він робить з дорогами. Якщо по-простому, то це він ріжить асфальтобетон просто як масло. Збитки, які наносять автомобілі, які йдуть з перегрузом, сягають близько 2 мільярдів гривень щорічно, надають збитки нашому дорожньому покриттю. Перший пункт останнім не буде. Уже за кілька місяців основні в'їзди до столиці обладнають такими засобами контролю. Стаціонарний такий вже пункт, який, по суті, є прикладом і буде на ньому відпрацьовувати всі інші 7 в'їздів. По суті, ми плануємо, що саме 8 в'їздів будуть обладнані стаціонарно, але з іншої сторони ми маємо розуміти, що мають бути ще 3-4 комплекси, які будуть курсувати другорядними дорогами і фіксувати ті фури, які будуть, власне, вирішувати об'їхати ці пункти. Такі ж зважувальні системи мають встановити і в інших регіонах України. До кінця року Міністерство інфраструктури придбає ще 70 автотерезів. Богдан Бурненко, Олег Борщевський, телеканал «Київ». Перевірили цього тижня і стан довгобудів. Зокрема, дитсадок на вулиці Вишняківській, територіальний центр для пенсіонерів та реабілітації дітей-інвалідів, а також київський велотрек «Авангард». Подробиці інспекції у Богдана Бур'яненка. Уже за кілька тижнів київський велотрек прийматиме перші змагання. Нині об'єкт готовий на понад 80%. Тут і освітлення встановлене, і територія заасфальтована, і адмінкорпус готовий. Залишається добудувати приміщення кафетерію, а також відшліфувати покриття велодрому. Адже поки що воно нерівне і не відповідає вимогам компанії, яка буде вставляти верхні шари полотна. Я перевірив особисто, бачу, що є певні зазори, але це виправляється. І добре, що нам спеціалісти добре роблять зауваження, які треба зробити, щоб раз і назавжди. А взагалі хочу сказати, що зовсім вже небагато часу залишилось для того, щоб зажив цей об'єкт, який дуже багато років стояв. Більше часу потрібно на завершення дитсадка на вулиці Вишняківській. Його планують відкрити у жовтні. Ця споруда 20 років простоювала, недобудована. І тільки цьогоріч роботи відновили. Після відкриття тут навчатимуться 260 дітлахів. 14 груп, в тому числі 4 ясельних. Буде плавальний басейн, спортивна зала, актова зала. Тобто повністю він буде сучасними всіми, відповідати всім сучасним нормам. Крім цього, буде комп'ютерний клас. Багато робіт було пов'язаних із підсиленням конструкції існуючих. А зараз вже ми вийшли як на нове будівництво, де що зробиш, те вже видно результати. Також до кінця року відкриють територіальний центр обслуговування пенсіонерів та реабілітації дітей-інвалідів. Будівля на вулиці Таліги 37Г була закинута з 2002 року. Будівельникам довелося переробити старий проєкт, аби він відповідав усім сучасним вимогам. Пандуси, все, вот это... все предусмотрено проєктом для того, щоб можна було на спеціальних средствах інвалід мог сюди пойти. Тут буде басейн з гідромасажними ваннами, кабінети озокеротерапії, лікування за допомогою грязових масок. Власне, будівля обладнана кількома ліфтами. Буде в день приймати близько 70 дітей, діточок, надавати їм медичні послуги. На будівельному майданчику близько 70 будівельників, 9 субпідрядників. Фінансування є. До кінця року цей об'єкт буде зданий в експлуатацію. Уже приступили сантехніки, електрики, тобто розводки підвідділочної роботи. Паралельно ведуться роботи по підготовці к монтажним роботам слаботочних сітей, тобто і по ліфтам. Здесь 3 ліфти, один ліфт спеціальний для дітей-інвалідів. Вартість добудови – 57 мільйонів гривень. Центр прикрашає величезний скляний купол. Атріум також використовуватимуть для терапії, щоправда, емоційної. Тут з дітьми-інвалідами спілкуватимуться спортсмени-паралімпійці. Перша зустріч запланована вже на грудень. Богдан Бурненко, Андрій Гегеля, телеканал «Київ». Почалися також масштабні перевірки підготовки шкіл та дитячих садків до навчального року. Цього тижня інспектували кілька закладів у Святошинському та Голосіївському районах.
Вперше зі шкіл Голосіївського району взялися перевіряти ліцей Голосіївський. Наймасштабніші роботи почали у спортзалі. Тут повинні провести капітальний ремонт. Однак керівництво закладу нарікає на робітників, які працюють, на їхню думку, повільно. По тим темпам, які повинні бути, людей повинно бути в 4-5 разів більше. Однак будівельники запевняють, завершать роботи в цій школі до першого дзвоника. Ми робимо максимально. Так само ремонтують два спортзали і у 273-й школі. Тут теж роботи рухаються дещо повільніше, аніж потрібно. Проте обіцяють до свята знань впоратися. Демонтаж ведеться, але це складні роботи по демонтажу плитки, але вже закуплені велика кількість матеріалів. Також у цій школі встановлять нові вікна на першому і другому поверхах, відремонтують покрівлю та планують замінити меблі у шкільній їдальні, яку використовують навіть влітку. У Святошинському районі інспекцію розпочали з дитсадка номер 571 по вулиці Картвелішвілі 5В. Заклад розрахований на 12 груп, втім торік їх було лише 9, тож нині працюють над відновленням нестачі. Зараз проводяться ремонтні роботи по відновленню двох груп, які будуть відвідувати 40 дітей. Це буде логопедична група і молодша група. Зараз наш садочок відвідує 265 дітей. Після звільнення орендованих приміщень та ремонту тут додатково розмістяться ще понад 2 десятки дітлахів. Роботи виконують за рахунок німецької допомоги. Були маленькі комнатушки, після того орендарі звільнили 2 роки, і після цього вони повністю відновлювали це все. Перепланіровку робили, підготовили так, що повинна була спальня, ігрова, все інше. Майже одразу посадовці помічають недоліки у ремонті приміщень, неякісно наклеєні шпалери та невідповідний до дитячої кімнати колір. Мене, наприклад, такі роботи не задовольняють. І нас не задовольняють. Треба ще обіцяють виправити. Завтра, будь ласка, від УФСІ на нараду. Не запрошую. Обов'язково. І дайте всім доручення районним управлінням освіти, щоб всі свої об'єкти об'їхали і подивилися на стан робіт, якість і взагалі сроки. Зовсім інша ситуація в садочку номер 249, що на бульварі Романа Ролана 3А. Тут і ремонт кращий, та й роботи вже майже закінчили. 1 вересня сюди прийдуть 286 дітлахів. У нас залишилося часу до 22 серпня. Зроблено було дуже багато. Все розпочалося з демонтажу, включаючи з перегородки, які тут були зроблені, підлога. Повністю оздоблення всіх стін, штукатурення, вирівнювання. Також повністю замінили електрику, сантехніку, систему опалення та водопостачання. Зробили аварійний вихід та встановили нові вікна із замком для безпеки дітей. Нам надзвичайно важливо створити нові групи у тих дитсадках, де, наприклад, частина приміщення використовувалася не за своїм цільовим призначенням. На це ми витрачаємо кошти як з міського бюджету, так і шукаємо позабюджетне фінансування. В перших 2 дитсадках ми дивилися хід ремонтних робіт за кошти німецького уряду. На черзі школа номер 140, де триває 2-га черга будівництва. За 2 останні роки тут зробили більше, ніж за 10, поки тривав ремонт. Добудували 4-й поверх та звели новий корпус. Зробили 2 спортзали та басейн, а також ліфт та пандуси. Також будуть 3 лінгафонні кабінети та інтерактивні дошки. Це буде кабінетна система, це буде, де вчитель буде мати майже в кожному класі, дякуючи, підписано, буде інтерактивна дошка. Ви розумієте, що таке для дітей? Це праця. Це новітні технології, це розвиток дитини, а не просто там на пальцях щось показати. На будівництво та ремонт закладу місто виділило близько 140 мільйонів гривень. Після розширення в школі навчатиметься 800 учнів. Загалом на підготовку до нового навчального року цьогоріч міська влада виділила понад 1 мільярд гривень. У 2014 році виділено було всього 200 мільйонів гривень на підготовку до навчального року. Уже минулого року ми виділили близько 600, а цьогоріч ми виділили рекордну суму, яка складає більше 1 мільярда. Це рекордна сума, кошти у міста є, і на сьогодні ми слідкуємо за тим, щоб ці кошти максимально ефективно використовувалися і вони йшли на користь дітям. Такі перевірки підготовки навчальних закладів прийдуть у всіх районах столиці. Юлія Почвалова, Вадим Ярошенко, Андрій Гегеля, Віталій Воротняк, телеканал Київ. Відродження Почайне. Берег сакральної річки, де за легендою відбувалось хрещення Русі, перетворюють на новий громадський простір. Це на вулиці Вербовій, що поблизу станції метро Петрівка. Ініціатори проєкту «Відродження» вже показали перші результати роботи. Українськими піснями і смачним тортом вирішили відзначити свої перші досягнення активісти. Берег річки Почайне не одне десятиліття був сміттєзвалищем. Однак захаращену місцину вдалося причепурити. І тепер усі охочі зможуть тут помилуватися новим обличчям історичної водойми. Була ця вибрана свалка, повністю вибраний цей культурний слой, в кавичках, вивезена, я не пам'ятаю вже скільки кубо мусора.
Тут очень много техники работало. Допомагали прибирати берег Почайний і столичні комунальники, озеленювачі та працівники КП ПЛЕСО. Я хочу сказати, що це дійсно вдалий приклад спільної праці громадськості, муніципалітету, депутатів, коли за дуже стислий проміжок часу ми змогли почати, я сподіваюся, велику справу. Поки небайдужі люди та комунальники приводили до ладу берег річки, художники-волонтери створювали мурал. На паркані біля водойми зобразили історію Почайни, пов'язану з переходом від язичництва до християнства. Фарби для арт-об'єкту надали спонсори. Група митців працювала за будь-якої погоди. Воно якось, знаєте, виходило, що якісь елементи ми замінювали, щось працювало, допрацьовували, і в принципі, в нас це зайняло 3 тижні. Фарби було дуже багато, я не скажу точно скільки, тому що ми її дозамовляли, тому що робота вона йшла ходом. Стінопис з історією Почайни планують продовжити, адже розписали тільки 60 метрів. Ще близько 30 метрів паркану поки лишаються вільними. Так само продовжать і розчищення самої річки. Київсовєт виділив 700 тисяч гривень на ремонтні роботи по очистці русла ріки і благоустройству берегів. Тому в ближайшее время будет объявлен тендер на проведение расчистки русла. То есть вот оно заилено, его никто не чистил. Захисники Почайни сподіваються, що берег сакральної річки буде не лише гарною зоною відпочинку, а й стане місцем для проведення культурних заходів. Юлія Почивалова, Михайло Євстігнєєв, телеканал Київ. Салони краси, ательє, кав'ярні і ще чимало закладів відкрили у столиці переселенці зі Сходу та Криму. І все без державної підтримки та без суттєвих капіталовкладень. Деякі підприємства працюють менше року, а вже приносять прибуток. Іванна Біличенко спілкувалась з тими, хто не опустив руки у скрутний час і перетворив несприятливі події на свою користь. З офтальмолога в пекарі. Кілька років тому студентка мединституту з Донецьку Анастасія і не припускала, що скоро стане господиною власної кав'ярні в тоді ще чужому Києві. В Хмельницькому я іскала спеціальність свою, іскала роботу по своїй професії офтальмолога, але поскольку город не дуже великий, мені не вдавалось перше время знайти. Я почала піч на заказ, я преподавала танці, я іскала всі можливості хоч як-то заробити. Далі потрапила на очі інформація, що американці оголосили конкурс на кращий бізнес-план. Переможцям – наставницька підтримка та грант на відкриття власної справи. Тут Анастасія і вирішила зробити давнє хобі джерелом прибутку. Щоправда, виграні 50 тисяч виявилися 10-ю частиною від потрібної суми. Купили кофемашину, блендер, міксер і духовку. Грант став поштовхом для відкриття власної майстерні і для родини з-під Донецька. Гроші також витратили на робоче знаряддя. Комп'ютер, програма одна і машинка швейна, оверлок, там вишивальна машинка і ще щось, матеріали там. Вінійки. На батьківщині Дінара з матір'ю полишили власне ательє. В Києві працювати на фабриках було незвично і неприбутково. Аби відкрити власну справу, довелося освоїти раніше невідомі комп'ютерні програми для розробки лекала. Може, я там не побачила цього, тому що тут вже працює на цих фабриках, я зрозуміла, тут в рост швейна промисловість пішла. А от Ольга власне дизайнерське агентство відкрила без жодних грантів. Деньги я не вкладала ні в що. Мені потрібен був комп'ютер, мені потрібні були мої знання. Знання програм, знання взагалі, в принципі, ринку, знання стилей. Після року роботи Ольга з задоволенням показує фото кількох проєктів, зроблених під ключ. Зараз вже говорить, як би не сумувала за рідним Донецьком, повертатися не збирається. Волонтери ж, хто допомагає адаптуватися переселенцям, зазначають, люди після усього пережитого позбавлені почуття страху перед відкриттям власної справи. Дуже багато ідей стосовно кав'ярень, стосовно салонів краси. Вони ризикують, вони готові ризикувати абсолютно всім, що в них є, і йти на ризики, пов'язані з відсутністю знань, відсутністю якогось освіти певної, да, і відсутністю джерел фінансування. У всіх єдиний секрет успіху – вірити у власні сили і сподіватися лише на себе. Зустрічали переселенців, які надіються на чию-то допомогу, надіються на государство або ще щось таке. У мене спочатку була позиція совершенно отлична і ніякої допомоги я нікого не чекала. Івана Біличенко, Олег Брушчевський, телеканал Київ.
Одружитися за добу. У столиці сьогодні презентували новий сервіс Мін'юсту «Шлюб за 24 години». Перших три молодих подружжя разом з міністром юстиції вітали і наші журналісти. Інна та Ярослав познайомились цьогоріч у березні, а вже сьогодні офіційно стали однією родиною. Рішення, що ми хочемо одружитися і створити сім'ю, було майже в перший день з першого погляду. Тому це рішення, воно було не завжди. Коли ми отримали інформацію, коли ми дізналися, що є такий проєкт, що є можливість зареєструвати шлюб на 24 години, звичайно, ми не в цей шанс не впустили. Написали нашу історію, правду, про те, що ми один одного кохаємо, хочемо бути разом все життя. А от Олександр і Оксана разом вже досить давно. Першу зустріч наречений пам'ятає, наче вона була лише вчора. А їхнє весілля відбулося якраз напередодні пам'ятної для пари дати. Я прийшов на роботу, бачив Оксану, вона, це було літом, 27 августа, у нас буде рівно 14 років, тобто через 2 тижні. Я бачив Оксану, вона була кудрява, і після загара вона і так смугленька. Я смотрю, говорю, ой, яка інтересна мулаточка. Ну і все, і понеслось. От 14 років разом з мулаточкою. А на самом деле, на армянка оказалась. Ну я не жалею. Ще одна пара, яка однією з перших скористалася можливістю експрес-одруження, стали Оксана та Михайло. Почуттів не приховують і задоволені, що змогли стати подружжям без зайвого клопоту. Ми плануємо через 3 місяці народити дитину. Нас через 3 місяці стане троє. Так, взагалі-то робили весілля, не задумуючись над самою подією, над самою масштабністю такої події. Так? А ініціатива сподобалася тим, що це дуже швидко і дуже комфортно для українців тепер стало одружитися. Послугою експрес-шлюбу вже можна скористатися у Маріуполі, Сєвєродонецьку та Одесі. Вже цього місяця така послуга з'явиться у Львові і Херсоні. В Києві швидко одружитися можна у документ-сервісі «Готово», що на площі Лесі Українки 1. Фактично доба, тому що діє принцип живої черги. Я розумію, що коли буде більше охочих зареєструвати шлюб, це може тримати там 1-2-3-4 дні, не більше. Але на сьогоднішній день за добу можна зареєструватися. Будь-який український громадянин, будь-яка українська пара, яка бажає одружитися, може приїхати до будь-якого сервісного центру, які діють в рамках пілоту, і укласти шлюб. Якщо цей пілотний проект буде вдалим, то сервіс швидкого одруження запрацює по всій Україні. Юлія Подшивалова, Тарас Мушак, телеканал Київ. Ось таким був тиждень, що минає. СТН, дякую за увагу всім, хто стежив за подіями разом з нами. А ще вітаємо вас із медовим спасом. Будьте здорові і до побачення.